Шановні здобувачі вищої освіти, ми вас всіх вітаємо. Вас вітає Чернігівський національний університет, Чернігівський колегіум. Вас вітає кафедра мистецьких дисциплін. І сьогодні у нас гостьова лекція, яку проводить Якимчук Олена Миколаївна, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри музикознавства, інструментальної підготовки та хореографії Вінницького державного педагогічного університету. Тема лекції – інтонація, інтонування, робота над інтонацією. На цій лекції у нас присутні також університет Григорія Сковороди в Переяславі, і присутні і здобувачі вищої освіти цього університету за спеціальностями 025, і Тетяна Володимирівна Мартинюк, завідувач кафедри. Вітаємо, вітаємо колеги кафедри. Ось і надаємо слово Олені Миколаївні. Будь ласка, Олена Миколаївна. Дякую, Тамара Володимирівна. Доброго дня, шановні колеги, шановні здобувачі, викладачі. Я розраховувала, що це буде для студентів лекція більше, але я бачу багато присутніх викладачів. Тому сподіваюся. Олена Миколаївна, ми будемо спостерігати за вашою лекцією, переймати ось досвід, але, звичайно, ви орієнтувались на здобувачів освіти, то так. І ми радо це послухаємо. Добре, дякую. Да, дякую. Я хочу попередити, що це не буде така, знаєте, суто академічна лекція з навантаженням дефініцій, понять, тому що поняття досить складне. А я хочу запропонувати більше такий практичний аспект, саме як нам зрозуміти. У нас є поняття, що, да, а як нам реалізувати це в практичній діяльності. І насамперед це буде актуально для студентів наших. Отже, буде представлено дві частини. Теоретична, де я викладу деякі частини теорії, і потім на практиці, на прикладі музичного твору, просто покажу свої принципи роботи, як я пояснюю це своїм студентам, і як я розумію, що потрібно інтонувати в музичному тексті. Так, якщо в мене є доступ, да, я можу презентацію включити зараз. Так, у вас з'явилась презентація, видно вам, так? Так, все видно, Олена Миколаївна, дякую. Добре. Отже, основне поняття сьогоднішньої теми – це інтонація. Як на мене, це одночасно і найважливіше поняття для музиканта, і надзвичайно складне. Тому ще раз кажу, що я не буду заглиблюватись в музикознавчий аспект, а так по-простому, просто постараюсь пояснити, що це таке. Отже, саме слово не є суто музичною термінологією, і ми розуміємо, що воно запозичене насамперед з мови і мовлення. І ось тут музиканту це необхідно мати на увазі і якби використати правила, які існують в мовленнєвому інтонуванні, у вербальному. Інтонація є тим спільним, що об'єднує мову і музику. І розуміємо її як виразний елемент музичної мови і словесної мови тощо. Я хочу навести
цитату Сергія Васильовича Шипа, музикознавця, доктора мистецтвознавства. Як він характеризує музику? Що музика – це мовне мистецтво, засноване на інтонуванні та сприйманні інтонованого звуку. Тобто це перегукується з визначенням добре відомого старшому поколінню музикантів теорію інтонації Бориса Асафєва. Ну, не можемо тут не назвати це ім'я, тому що, власне, він є автором цієї теорії. І тут я хочу навести два його вислови, що музика завжди інтонаційна, і поза інтонацією немає музики. Оце більше для студентської аудиторії. Зрозуміти, що не можна просто підходити до інструменту і просто так натискати струни, клавіші, просто так наспівувати. Тому що характеристика основна музичного мистецтва – це те, що за природою своєю там якраз і знаходиться інтонація. Отже, що буде загального і спільного в словесному мовленні і в музичному? На кшталт На кшталт мовлення у музиці будуть також вирізняти морфологічні принципи, тобто закономірності її побудови, мотиви, фрази, речення, періоди, прості форми, складні форми, синтаксичні принципи, які будуть визначати взаємозв'язок цих інтонаційних елементів, і також лексичні форми. Ну, наприклад, така інтонація, як несхідна мала секунда, так, вже стала архетипом в історії музики і пов'язана насамперед з інтонацією плачу, інтонацією, скорбною інтонацією, як нас вчили плач і причитання, так, ця несхідна мала секунда. Інтонація висхідної кварти буде означати інтонацію заклику. Для самої інтонації і якби напрацювання такої практичної частини важливими складовими буде слухоінтонаційна культура і слухоінтонаційна робота. Слухоінтонаційна культура пов'язана з розвитком нашого слуху, насамперед внутрішнього, як такого, який би дозволяв проєктувати, створювати проєкт вже реального звучання. А слухоінтонаційна робота, тут важливо мати на увазі, що ці тони, яких закладена інтонація, вони побудовані за принципом діалектики. Одночасно вони наближуються один до одного, тяжіють, і в той самий час відштовхуються. І якщо ось під час інтонування мати це на увазі, то процес виконання, власне, інтонування стає набагато виразнішим. Я це буду все показувати на прикладі музичного тексту. Таке просте питання виникає, а що ж інтонується в музичному тексті? Відповідь на нього буде проста. Ми інтонуємо усі координати музичного тексту. Що можемо віднайти в ньому? Це звуковисотність, це часові категорії, це ладово-гармонічні взаємозв'язки. Давайте почнемо з звуковисотності.
Я не говорю зараз про те, що звуковисотність – це чистота інтонування, мається на увазі попадання в висоту звуку. Так, це важливо, і це основне, і це апріорі для всіх музикантів. Але додатковою такою роботою в цьому будуть, така робота буде проводитись, звичайно, у вокалістів і у тих музикантів, які грають на нетемброваних інструментах. Так? Це струнні інструменти, духові інструменти. Це ми якби виносимо за дужки і розуміємо, що це така аксіома для кожного музиканта. Не може вокаліст вийти на сцену і не попадати в ноти або співати фальшиво. Всього є чотири варіанти звуковисотності, організації звуковисотності. Це висхідний рух, несхідний, монотонія і стрибки. І ось за кожним з них зберігається така певна характеристика, яка допоможе нам у інтонуванні. Ну, наприклад, на мій погляд, таким спокійним, найспокійнішим буде несхідний рух. Тому що він діє за законами природи, за законами фізики. Закон фізики нам говорить, що будь-яке тіло має силу тяжіння. І воно не додає для цього руху, тіло не додає якихось зусиль для того, щоб просто з певної висоти впасти вниз. Натомість висхідний рух буде більш напруженим, тому що він діє проти закону цього фізики. Для того, щоб здолати нам будь-яку висоту, нам потрібно докласти зусиль. І тут я завжди своїм студентам таки приводжу паралелі суміжних видів музичної діяльності, які ми маємо застосовувати в своєму виді музичної діяльності. Оскільки студенти, я навчаю студентів грі на фортепіано, так, тут готова темперація, іначе здається, що байдуже, в якому регістрі, в якій октаві здобути звук, натиснути на клавіші. Це не є складністю. Складність полягає у тому, щоб ця висота готова, так, щоб її озвучити, тобто проінтонувати. Для вокаліста кожен півтон буде дуже великою відстаною один від одного. І для завоювання кожного півтону йому потрібно, ну, певний час, кілька місяців чи півроку, для того, щоб навчитися здобувати його, розширити свій діапазон. І, наприклад, якщо це спів в першій октаві і в другій, він буде відрізнятися у сопрано. Тому що для сопрано співати в другій, верхній частині другої октави буде набагато складніше, ніж в такому природному діапазоні, який наближений до розмови, бо це перша октава. Отже, висхідний рух, він завжди буде більш напруженим. І тут я проводжу аналогію саме от з вокальним виконавством. Монотонія. Здавалось би, нічого такого не відбувається. Висота залишається на тій самій висоті, да, звук залишається на тій самій висоті. І тут нам потрібен, тут для нас важливий контекст цієї монотонії. Чи це, наприклад, домінантовий органний пункт перед репризою сонатної форми, який, ну, скоріш всього, буде неспокійним і буде викликати створювати напруження, розв'язання драматургічного розвитку розробки і переходу вже тематизму в головну партію репризи чи побічної партії, наприклад, якщо це дзеркальна реприза, коротше кажучи, в іншу структуру репризи. Якщо це, наприклад, тонічний вже органний пункт наприкінці твору, так, і він пов'язаний з завершенням, з округленням розвитку музичної думки, то така монотонія буде інтонуватися спокійніше, ніж у прикладі, який я навела вище. Стрибкоподібна зміна висоти. Ну, зрозуміло, чим більше лінеарності в мелодичній лінії,
тим вона буде спокійнішою. Так? Чим менше оця кардіограма зміни звуковисотності, менше діапазон, тим спокійнішим буде висловлювання і відповідно наше інтонування. Чим ширший діапазон цієї кардіограми, тим інтонування буде висловлювання неспокійним і відповідне інтонування. Таким яскравим прикладом є, наприклад, опера «Воцак», так, де сам герой зовсім такий психологічно стійкий, і ми бачимо, що в сюжеті ця стійкість вона все більше накручується. І якщо ми подивимось на партитуру Берга, то також ми побачимо якраз от таку стрибкоподібну організацію звуковисотності, що буде свідчити про відсутність спокою в вимові і промовлянні і в інтонуванні. Наступна координата – це часовий вимір. Це ритм, метр і темп, відомі нам категорії. Що ж тут відбувається? Тут важливо дивитися на жанрові ознаки твору, які позначені ще до появи музичного тексту. У нас є два основних таких стовпи, які позначені до того, як ми дивимося в ноти. Дуже часто студенти їх пропускають або взагалі не знають, якщо вони роблять копії нот з якоїсь збірки, так, то часто там ім'я композитора відсутнє. Вони навіть не знають, чию музику вони виконують. І ось є два слова – це ім'я композитора і назва твору. Навіть якщо прямої назви немає, це може бути частина сонатного циклу або п'єса без назви, все одно в музичному тексті вже закладені ці жанрові особливості, які ми можемо відновити. Ну, наприклад, в танцювальних жанрах придольного метру одразу ми можемо відокремити, що це буде або вальс, або мандурка, або щось таке, менет, що буде написано в придольному метрі. От для нас важлива ця характеристика. Метр пов'язаний з жанром. Так? Далі, темп виконання. Таке просте студентське питання. В якому темпі це грати? Дуже просто. Я пояснюю це таким способом. Знову ж таки, через вокальне інтонування, через спів. Починаємо співати фразу, і наскільки вистачає дихання природного, оце буде природний темп для виконання цього музичного твору. Ну, виняток, звичайно, складаються якісь віртуозні етюди, п'єси віртуозного характеру, де вже це правило не працює, а там просто потрібні інші чинники, технічний рівень підготовки студента, володіння формулами технологічними і технічними, і вправність. Ритм, ми знаємо, що ритм – це організація, так, тривалостей, звуків, пауз, якихось інтонаційних лексем. Різні ритмічні формули несуть собі різний зміст. Наприклад, квадратність, чи так почнемо, да, з бінарності, така, бо бінарність, наприклад, дві восьми, по дві восьми буде організація, чи дві чверті, це така квадратність, де є аверс, реверс, де є акцент і відбиття, відлиння, да, є нажим і є відлиння цієї долі. Тріолі собою знаменують таку замкненість. Тріольний рух – це певна така замкненість, і можна порівняти з формою кола. Але, знову ж таки, наприклад, жанрові ознаки цього ритму, цієї ритмічної формули будуть нам вносити корективи. Наприклад, тріольність може бути в баркаролі в розмірі 6, 8, 9, 8. Тріольність може бути в баладі «Лісний цар» Шуберта, вона зовсім інша, буде за внутрішнім станом і за вимовлянням. Пунктирний ритм, синкопи, в залежності також від приналежності
до жанру. Якщо це марш, ми інтонуємо гостро. Якщо пунктир десь зустрічається в колисковій, в ліричному жанрі, в кантеленному жанрі, він буде трохи пом'якшений. Але тут різниця, це я вже такий якби другий рівень пояснюю. Перший рівень – це відмінність, наприклад, двохгласних і пунктирного ритму. Зрозуміло, що пунктир буде інтонуватися гостріше. А от другий крок, от тут вже в якому жанрі присутній цей пунктир. Наступна координата – це ладова організація і взаємозв'язку. І тут на допомогу нам приходять знання з теорії, з гармонії музики, які є дуже важливими, вкрай важливими для виконавця. Я пригадую свої заняття з гармонією в музичному училищі, і у нас там викладачі завжди після такої теоретичної частини, до того, як вона нам пояснювала новий акорд, його структуру, будову, його функцію, призначення, тональності, вона завжди пояснювала нам його психологічне забарвлення. І потім, я тоді пам'ятаю, що я досить уважно її слухала, такі цікаві зауваження. А потім вони вже згадували в такому дорослому після студентських років навчання, коли вже сама стала викладати, і вони мені дуже допомогли. В тому смислі, що, наприклад, звучання другого септакорду, яке воно, акорд належить до субдомінантової групи, яка відрізняється більш автономним звучанням, ніж домінанта. Да? Вона якби самостійна, вона може існувати самостійно. Через те, що в ній присутній тоніка, перша ступінь присутня в цій гармонії. І звучання другого септакорду, воно буде таким більш горизонтальним, якщо так можна сказати. Воно не буде. Це не шторм, це не напруження, це така от меланхолійна осінь. І якщо він буде гармонічним в мажорі, то осінь буде такою сірою, стає сірою, з яскравих барв перейде в такий, з сонячного дня перейде в день, в якому немає сонця. Тоніка – це завжди таке дезапеляційне звучання. Так само, як і гармонії, ступені владу мають своє також навантаження стійкості і нестійкості, яке потім ми можемо перетворити на психологічний зміст кожного ступеня. Тоніка – це завжди дезапеляційне, це таке залізобетонне звучання, вона нікуди, ніхто, ніщо не може порушити з місця. Наприклад, далі за мірою стійкості йде п'ята ступінь, так? І найнестійкішим є третій ступінь з усіх стійких, тому що вектор терції в мажорі, він направлений вверх, він відповідно інтонується вокалістами завжди високо. І ось в принципі цього інтонування і організації в ладу ми можемо використовувати, ми просто повинні використовувати для того, щоб виконання не перетворилося на механічне. Так, я це на практиці пояснюю. Основний смисл знати міру стійкості, нестійкості, характеристику звичайно ступені тональності і гармонії в ладу. І тоді можна багато вирішити питання щодо вертикальної, горизонтальної перспективи звучання і зробити своє виконання набагато виразніше. Динаміка. Динаміка, я вчу студентів, що динаміка – це похідний засіб виразності. Ми граємо в форте, чи з фортепіано, чи два піано не тому, що стоїть авторська чи редакторська ремарка, позивка. Ні. Ми маємо, для цього є підстави, для того, щоб зіграти тут форте або піанісімо. І вміючи розшифровувати музичний текст, для нас ці підстави стають прозорими, зрозумілими.
з динамічних змін. Це може бути зростання гучності, зниження гучності. Дуже часто воно поєднується з акселерандо або навпаки ретенуто. І зрозуміло, що пов'язане або з підйомом, накопиченням, звичайно, під ходом до кульмінаційної зони, або навпаки спадом. Або це може бути звукозображальний мати звукозображальний характер. Ну, прикладом твору, який побудований на суцільному зростанні, це є болеро Равеля, всім нам відомо, так? І тут ми можемо прослідкувати, що динаміка, вона ще є таким формоутворюючим засобом в цьому творі. Наступний, артикуляція. Артикуляція, що потрібно тут розуміти? Що артикуляція – це міра розчленованості, звичайно. Тобто дуже часто ми артикуляцію штрихи ставимо в синонімічний ряд, а тут потрібно розрізняти, що на кожному інструменті виконавець має низку своїх штрихів. Так? А от артикуляція – це буде міра з'єднання, або навпаки роз'єднання тонів, або якихось інтонем, які будуть зустрічатися в музичному тексті. Знову ж таки, від чого залежить артикуляція? Артикуляція залежить від стильових особливостей. Твори клавірної доби 17-18 століття, або класичні, або романтичні, в різних стилях ми будемо промовляти це по-різному, вдаватися до такого клавесинного звучання барокової музиці. Адже того вимагають твори, написані для тогочасних інструментів, ми будемо намагатися відтворити, принаймні, хоча б артикуляційне звучання творів у тій добі. Синтаксична будова. Я вже трошки зачепила це, говорячи, що для такого осягнення цілісності твору, так, можна йти від загального до часткового і навпаки нанізувати, починати відшуковувати від мотивів, упорядковувати їх фрази в речення і так вибудовувати цілісну форму. І пам'ятаємо, що цілісність охоплення форми буде залежати, знову ж таки, діалектика приходить нам на допомогу. Музичний твір, він існує в двох іпостасях. У моменті нашого інтонування, тобто розгортання поступового, так, і в симультанному вигляді, коли, наприклад, називаючи твір, патетична соната або п'ята симфонія Бетховена, у нас одразу виникає ось цей симультанний образ цього твору. І для виконавця важливо мати, уміти і те, і одне, і друге. Мати цілісне уявлення для того, щоб ці всі синтаксичні структури упорядковувалися і прибудовувалися в певну драматургію. Студенти дуже часто займаються таким, як порівнюється скануванням, то вони бачать тільки на рівні якоїсь однієї вертикалі, яку вони мають відтворити на інструменті, так, знаючи, що буде в наступній вертикалі. І тому я їх вчу одразу тут на допомогу приходить такий гармонічний аналіз, ну, кого який рівень дозволяє. Буває таке, що не дозволяє поки що самостійно це осягнути, то ми і підписуємо, і наперед вчимо якісь обернення там другого сифрокорду до домінантового, те, чого вони ще не знають. Суміщаємо ці теоретичні знання з практикою, що допоможе якнайшвидше реалізувати це у виконанні твору. І коротенько щодо двох таких характеристик, щодо мелодичного інтонування і вертикальної перспективи.
оскільки фактура більшості музичних інструментальних творів, вона не одноголосна, а так, то маємо не лише одноголосся інтонувати, але й усі пласти, приділяти увагу усім пластам. Що тут важливо? Важливо розуміти, що за словом фактура я завжди ставлю слово диференціація. Будь-який тип фактури має бути диференційований навіть у соліста, духовика і вокаліста з акомпаніментом і закінчуючи партитурою симфонічного оркестру або хору. І мелодичне інтонування мається на увазі не лише інтонування мелодії, а інтонування горизонтальних пластів, усі, які є в наявності партитури. Наприклад, для поліфонічної музики нам це більш зрозуміло, тому що там голоси мають, всі голоси мають самостійний характер. Так, але тим не менше, це мелодичне інтонування можна застосовувати в гомофонно-гармонічній фактурі для того, щоб вона не застигала такими стовпцями, так? А кожна наступна вертикаль попередньо переходила в наступну. Для того в кожному голосі є своя партія. І доповнюючий принцип – це вертикальна перспектива, коли ми можемо мислити партитурно, коли ми монотемброве звучання того ж роялю можемо замінити політембровим, звісно, на рівні нашого уявлення, але використовуючи це, урізноманітнити звучання інструменту. Це такі основні теоретичні моменти, які я хотіла викласти, а зараз я, вашого дозволу, перейду на приклад. Я взяла патетичну сонату Бетховена, вступ до першої частини, всім відомий твір, він не потребує послуховування, і буде зрозуміло, дивлячись ноти, буде зрозуміло те, про що я буду говорити. Я опущу такі культурологічні преамбули, що важливо, так, подивитись на творчість самого Бетховена, на його фортепіанну творчість, сонати і таке інше, а одразу перейду до музичного тексту, до питання щодо інтонування музичного тексту. Отже, тональність до мінор, і тут можна окреслити для студента, принаймні, так, назвати коло творів, які б так само представлені в цій тональності і доповнювали, розширювали контекст звичайно цього твору. Це насамперед п'ята симфонія самого Бетховена, так, Еволюційний, 24-й, туди Шопена, які представлені також в цьому образному строї. Перша вертикаль являє собою тонічний тризвук. Що тут цікаво, далі я буду сполучати про те, що я говорила. Дивіться, вона розташована, її розташування тісне. Так? Тісне розташування, воно більш щільно давить, ніж широке розташування або змішане. У фізиці, згадуємо, є такий закон, що чим ширша площа, тим менший тиск вона створює. Да? І навпаки, чим площа тіла менша, тим більший тиск вона створює. Ось тут ми бачимо, що вертикалі 4 плюс 3 – 7 тонів, і вони один за одним вибудовані, тобто і пропущених тонів немає в цій гармонії. Другий момент. Скільки тут є крім? Тут є тонік аж 3. Так? Тоніка у нас, я вже казала, що це така безапеляційна інтонація вимовляння цього ступеня в тональності. І вона якби заокруглює, вона і в басу всередині, і в верхньому голосі. І, тобто і бас спирається в нас такий, залізно стоїть, і верхній голос так само. Якщо б ми це розклали на ансамблеве звучання, байдуже, яке вокальне чи інструментальне,
то тут би прийшлось застосувати штучний ансамбль. Чому? Тому що тесітура досить низька, хоч для скрипки, хоч для сопрано партії, сопрано, жіночого голосу. І от тут, от над, точніше, під цим верхнім голосом у нас є ще 6 тонів, і, скоріше всього, потрібно буде застосувати штучний, тобто трошки зменшити навантаження середніх голосів. Те саме робить і піаніст. Так? В нього слабкі пальці припадають на звучання що баса, що мелодичного тону. Слабкі пальці робимо важкими, і навпаки полегшуємо середні пальці, які від природи є сильними, тобто ми змінюємо фізіологію. Так, вибудували вертикаль. Далі, що ми маємо в розвитку? Ця довга вертикаль переходить далі в пунктирний ритм. І ось тут диригент, якби це, да, диригент, уявимо, що це другий диригент, він дуже чітко має показати ось цю другу долю. Так? Цей внутрітактовий алтакт, він має бути таким чітким і зрозумілим для усіх виконавців. Чому гострим? Чому гострим? Тому що далі пунктир – це короткі тривалості. Пунктир не складається з восьмої скрапки чи чверті скрапки. Ні. Це досить дрібні тривалості, тому ось цей алтакт він буде гострим. Але в межах бачимо, що піано тут вже запрограмовано в першій вертикалі, так що з такої потужної шквальної оцеї лавини, яка обрушується в першій вертикалі, подальше промовляння буде таким, якби як відлунням цієї першої вертикалі. Ми маємо якби діалектично вийти з цієї ситуації. Ми залишаємося в межах цієї гармонії, але це є відбиттям. Якщо це є натиск, перша доля, да, то ось друга буде її відлуння, якби назад нас ця пружина буде відштовхувати. Бачимо прохідний зворот тонічної функції, тобто тут от композитор утримує нас в одній гармонії. Отже, міра гостроти цього пунктиру, ну, різне є виконання, так залежить, буде залежати від таких, мабуть, смакових, естетичних вподобань виконавця. Якщо він хоче з драми зробити трагедію, то цей пунктир буде інтонуватися гостріше. Наступна вертикаль – це зменшення септакорд подвійної домінанти. І знову ж таки бачимо, що тут тісне розташування цього акорду. Так? Тоніка одразу переходить до подвійної домінанти. І розв'язання, ну, туди, куди він має розв'язуватись, в тризвук домінантової гармонії. Знак питання тут стоїть у нас в синтаксі синозичному. Є розв'язання для цього акорду, але немає розв'язання, у нас немає тоніки. Так? Фаза закінчилась все ж таки на домінанті. Ось ця структура, ця фраза є таким основним ядром вступу до першої частини. Весь подальший музичний матеріал розгорнення буде побудований саме на інтонаціях цієї першої фрази. Переходимо до другої фрази. Що буде відрізнятися і що буде повторено? Ми бачимо, повторюється абсолютно, синтаксис зберігається. Так? Довга вертикаль, пунктирний ритм і розв'язання з затриманням. Тепер шукаємо відмінності. Одразу впадає в око ось цей затакт. Ну, зрозуміло, для того, я зараз перепрошую, секунду. Будь ласка, тихіше, я не Бачите, будь ласка.
Так, якщо це було експонування, та перша фраза це було експонування, то другий, третій раз, якщо тут все залишається без змін, композитор має додати якісь зміни, які би вже штовхнули в це русло розвитку. І отже, ми бачимо ось цей затак. Діапазон затакту сягає аж цілу октаву. Ну, уявимо, якщо би тут був, наприклад, соль, ля, бемоль. Це було б набагато ближче, і звучало би це не так різко, не так драматично. Все ж таки інтервал октави – це вже стрибок і досить широкий стрибок. Зменшені гармонії у нас зменшеного септокорду. Так? Обернення тут не стільки має значення, що це секунда корд, він все одно усіх обернення звучить однаково, як септокорд. Просто записується за секунду або без секунди. Прохідний зворот на цій же гармонії. Так? І от ще одна відмінність з першим тактом буде полягати в тому, що тут буде затримання. Вже в басу виникає річна гармонія, а тут ще в нас зменшення залишається. І от в чому тут. По-перше, полі гармонічне звучання, а по-друге, оцей бас він додає ще додаткової різкості. Мі бемоль сі бекар, один дисонанс мі бемоль ре велика септима і ще ре ля бемоль. Тобто два тритони і велика септима, але ми бачимо, що розташування вже змішане, так? Тобто так якби простір розширюється. І ось повітря додається між цими тонами, і він вже не так, наприклад, там сплющено буде звучати, як оці зменшені септакорди, попередні зменшені септакорди. І ось тут немає акцентів, немає тенуту, немає ніяких додаткових позначок, але я би, як зараз кажуть, маркірувала, да? Підкреслила би оцей мі бемоль саме для того, щоб підкреслити неспівпадіння, накладання різних гармоній і ефект цього затримання тоніку. Порівняємо тесатуру звучання першої і другої фрази, і явно бачимо, що вона тесатурно вже вище записана. Так? Тобто в повторі шукаємо відмінності для того, щоб це звучало по-іншому, по-різному. Значить, тут градус у нас вже внутрішній нашого стану буде, звичайно, так само підвищуватися, як і ця тесатура. І не маємо права, я посилюю завжди слово, що ми маємо заграти це напруження, що ми не маємо права залишитись на такому ж рівні спокою, чи залишитися так, як це було перший раз. Не маємо права, і тому робимо ось ці інтонаційні зміни. Далі третій такт, і одразу що кидається в очі, це синтаксичні зміни. Так? Якщо тут по цілому такту ці фрази являли собою, то в третьому такті це буде подрібнення. 1 плюс 1 плюс 0,5 плюс 0,5. Така буде структура. Що викликає отаке подрібнення синтаксичне? Зрозуміло, що це посилення напруження, і це один з найулюбленіших і той тип принципу розвитку, розробковості, який застосовував Бетховен, мотивний от такий тип розробки. Знов-таки, в вертикалі він починає на фразу зі зменшеного септакорду подвійної домінанти, яку проводить вже два рази. Але далі, якщо ми далі подивимося, далі буде зміна музики і взагалі фактури музичного матеріалу, тому що оцей накопичення вже композитор набрав. Він його виклав один раз, другий раз в повному обсязі, а далі подрібний, чи, значить, тут два повних, два скорочених, вже оце накопичення повторів відбувається, і потрібно якісь далі робити зміни. І що далі відбувається?
розв'язання зменшеного в подвійної домінанти в домінанту і далі відхилення в субдомінанту. І це перше. Друге, це зміна векторності направлення розв'язання. Якщо до цього це були не східні тонації, ні бемоль ре, ля бемоль соль, ні бемоль ре. І тут от такий ручка повертається на 180 градусів, і цей вектор стає висхідним. Мі бе кар фа. Це подія в музичному тексті, в музичному творі, і значить виконавець має на це відреагувати. Ну, по-перше, якщо би це було в мажорі, так, то цього би ніби кару не було. Вдався би тільки один тон, сі бемоль, септима, для того, щоб відхилитися в субдомінанту. А в мінорі, ось мало того, що цей вже рідний тон до фа, так це ще й нерідний тон, це хроматичний тон до мінорі. Так? Тепер це стає підвищеною. Тому оцей градус одразу високого інтонування ніби кару, як сьомого ступеня до фа, і як не рідного, а хроматичного тону в тональності до мінор. Одразу дві причини для того, щоб змінити характер інтонування. І так він такий ексцедативний, несхідний, ні бемоль ре, і далі ні бе кар фа. І ось тому, якщо ми придивимося, от крещендо тут написано, не тому, що потрібно на двох вертикалях, на короткому відрізку, неможливо зробити якийсь колосальний крещендо, а тому це буде інтонаційне крещендо, причини якого я, да, описала щойно. Отже, в мінорі змінюється два цих тонів в цій ладово-тональній системі для того, щоб здійснити відхилення в тональність субдомінанти. І поступове завоювання висоти ні бе кар фа, ля бемоль, сі бемоль. Далі буде в нас висота вже в імпровізаційній каденції. І ось тут, якщо ми, значить, інтонування, ми будемо охоплювати оці звуки, що я назвала, так? А артикуляційно, дивіться, тут буде розділення. І до карпа, і ля бемоль буде зверху, тобто відокремлено ось тут ці мотиви будуть, іначе як цей ля бемоль, мені здається, що це як підтримка цієї завойованості нової тимчасової гармонії, фа мінорної, да, домінантової, і такий досягнення цієї висоти, через яку завоювання якої відбувалося від самого початку, так? Через поступове сходинками, через підвищення спочатку тесітури, а потім все ж таки прорив у цій мелодичній лінії. І ось цей цікавий бас сі бемоль, він такий для мене, в смислі, що як я його трактую. Це поворот зовсім в іншу сферу, яка була до того присутня. До того була досить трагічна. Так? І оцей сі бемоль, він нам промовляє, що тут вже буде зміна ладу. От він так звучить, що ну, от 100% буде зміна ладу. Трошки буде пізніше, через півтакту, так? Але якщо ми порівняємо цей сі бемоль, якому стоїть сфорцанда, скоріш цього редакторський, так, і з цим форте, от до, наче на секунду нижче цей сі бемоль, але він буде вимовлений набагато м'якше. По-перше, зміна ладу відбувається на мажорній, по-друге, така бемольна сфера, бемольна тональності мажорних, вона більш така благородна, м'яка, бархатна. І ось це ми почуємо далі про зв'язання тоніку ми думаю, мажору. Тому я буду інтонувати його глибоко, м'яко, але не так, щоб перекрити попередній ось цей бас до. Невеличкий пасаж каденційного характеру, імпровізаційного, чесно скажу,
Мені не до зовсім до смаку, коли його грають, починають грати романтично і досить агонічно виразно, тому що до того тут була зовсім інша риторика. Тобто немає натяків на якісь такі романтичні почуття. Тому я би цей пасаж інтонувала так само строго, зрозуміло, що зі зміною звуковисотності, такими невеличкі, якби можливо, розширення на цих трьох східних тонах, і далі подальшому східну тут же внизу оспівані перші тональності, оспівані майбутні тоніки. Схилення відбулося в тональність паралельного мажору, і начебто, як от, знаєте, промінці сонця десь засяяли, але в ретроспективі вже, наприклад, ось тут, да, в другій половині такту, ми розуміємо, що це все тимчасово, тому що ось ці мотиви, похідні, трансформовані з основного мотиву першого такту, хіба що максимум до ось цього місця, тобто до такої відносної спілки. Тому ось попереднє так, розв'язання домінанти в туніку, воно в цей момент буде спокійним, а далі вже знову цей спокій буде порушений. Що відбувається в першій половині цього такту? Бачимо, що з'являється новий тип, ну, взагалі змінюється фактура, так, тому що з'являється такий остинатний акомпанемент, акордовий і октавне викладення мелодії, вже не акордове, але ритм, тут як такий лейтмотив, новий лейтмотивом об'єднує увесь музичний матеріал, що представлений у тему вступу. І раптом цей спокій знову ж таки обривається. Зміною напруженого звучання через гармонічні відхилення і через пунктирний ритм. Так, отут ще забула сказати, що тут в акомпанементі, отут якраз остинато, воно транслює нам все ж таки таку основу спокою, відносного спокою, тому що інтонаційно ось це проростає з першого, але з першого мотиву, але остинатний акомпанемент стримує, поки що стримує напруження цього пунктиру. Натомість тут, да, в подальшому бачимо, що таке вже стримання не буде аналогічним, як буде в мажорі, і це напруження буде накопичуватися за рахунок швидкої зміни гармонії, зменшеної, далі домінантовий септакорд знову зменшений. В синтаксисі відбувається подрібнення музичних структур. От вони стають такі півтакта, далі співставлення висхідних інтонацій, як таких інтенцій, все ж таки до чогось світлого, до прориву, до оптимізму і зміною тесітури і несхідним рухом басу, як таке от риторичне протиставлення, так, висхідного руху в верхньому регістрі і несхідного в нижньому. В синтаксисі далі що буде відбуватися? Знову ж таки, Бетховен вдається до такого мотивного типу розробки. Мотиви стають, так, більш короткими. І що тут ще з'являється, того, чого не було раніше, оці прохідні хроматизми, так, які викликають також загострення інтонування. Знову ж таки, якби це було вокальне інтонування, то вокалісти би дуже чітко відслідковували
де в них тут ляди, карсіби, кардо, інтонується мелодичний, підвищений мелодичний ступінь, інтонується з таким відчуттям, що це високо має означати. Або ось такими прохідними, дуже гостро, близько, але до дієс, як перейти чисто від до ре, через до дієс. Уявляємо, що до дієс вже водним тоном, другим тоном до наступного тону, до ре. І тут бачимо, що усі засоби розробковості він зібрав докупи, так? Це синтаксичне подрібнення, раз, це скорочення основної ритмічної формули, два, і загострення звуковисотної лінії через бідні прохідні хроматизми, три. Подібно цей прихід до домінанти, так? Він, ну, трошки можемо тут провести аналогію як до домінанти мажорної до сі бемоля, що тут була якась така певна зупинка перед зміною характеру вимовляння. От те саме відбувається і тут, якась така проміжна зупинка на цій домінанті. І це накопичення вже дійшло до того, доросло до того, що потрібно Бетховену було розрядити трохи фактуру. Ми бачимо, він тут іншу формулу застосовує, таку риторичного більше характеру, да, мелодикламаційного характеру. Такі вставки 32-ми тривалостями, проріджуючи фактуру. Наче хоче з цієї домінанти вже якусь розв'язку подати, але ще тримає слухачів в напрузі через перервану каденцію шостої ступені. Знову мелодекламація, риторична фігура, але вона вже позбавлена підтримки, та вертикалі, немає вертикалі цьому повторенні. І такі поодинокі вже підтримки. Дві вертикалі залишаються на останніх остінатних цих повтореннях в мелодичній лінії. Ознаки каденційності останні строчки у вигляді кадансового кварцекстакорду і домінантового септакорду. І ось ця риторична фігура, вона просто розростається через ущільнення дрібних тривалостей. Так? От графічно ми бачимо, що графічно та щільність збільшується. Спочатку 6, 7, а потім тут більше 10. Не рахувала скільки, але більше явно, може, це було десятки. Таке риторичне декламаційне висловлювання на домінанці з наступним розв'язанням. Останнє таке зависання на нестійкому ступені, так? І бачимо, що в мелодії це верхні, крайні точки зменшеного септакорду ля бемоль, сі декар. Як риторичне питання, яке ж все очікує своєї відповіді, і відбувається все ж таки відбувається з початком головної партії. У підсумку скажу, що на цьому прикладі можна побачити, проілюструвати і побачити, що не можна пройти повз якихось координат музичного тексту, не звернувши на них увагу. Навіть при відсутності
такої яскраво вираженої мелодичної лінії, як у романтики, так? Все одно ми торкалися питання домування звуковисотного, зміни звуковисотності. Основним з засобів виразності тут була ритмічна фігура пунктирна, так, яка відіграє і драматургічну роль у цьому, її значення. Побачили, як впливає гармонічне наповнення вертикалей, розвиток до цих вертикалей, так, гармонічний, ось ця перспектива розвитку. Побачили, як змінюється характер висловлювання протягом зміни складу і тональності. І музичний синтаксис на прикладі особливостей типу розробковості Бетховена, що це нативний тип, і що, як цей синтаксис впливає на також, да, зміни нашого промовляння музичного тексту. Я закінчила свою доповідь. Дякую вам за увагу. Дякуємо, Олена Миколаївна. Можливо, є якісь запитання? Будь ласка, Олег Павлович. Олена Миколаївна, ви з нами? Да. Так. Да. Ви чуєте мене, шановна Олена Миколаївна? Дякую, Тамара Володимирівна, за надану можливість висловитися. Ну, передовсім, Олена Миколаївна, хочу щиро вам подякувати за дуже важливу тему. Така вона, знаєте, специфічна і, так би мовити, в певному сенсі, можливо, не настільки широка, але надзвичайно важлива для формування в музичному мисленні. Тому за це вам велика дяка. І дозвольте декілька таких от моментів, які я хотів би буквально коротко вам сказати. В Україні накопичено дуже потужний матеріал, який стосується інтонації як такої. От я хочу поділитися буквально, от ви там говорили про Асафієва, правильно. Він творець теорії інтонації, але Україна тут посідає надзвичайно важливі позиції. Будучи ще студентом в Харкові, я вивчав паралельно кожної весни літав до Одеси для того, щоб вивчити Одеську школу інтонації, яка, от ви там згадували Шипа, це дуже добре. От Пігров, Шип, Загрецький, Благовідова, яка виховувала вокалістів, до речі, слухові заняття, і от її вокальна інтонація, вона теж дуже цікава. До речі, слухав тоді відбірковий тур конкурсу, де ще Кочерга Анатолій мав вік десь приблизно 20 років, пізніше дуже відомий співак. Дуже приємно, що ви згадали Альбана Берга. До речі, в неділю я буду слухати Воцик в Мюнхенській опері. От, тому мені цікаво буде, я згадаю ваші слова, партитуру, про яку ви говорили, і особливості вокальної інтонації. Я зараз активно вивчаю взагалі вже декілька спектаклів відвідав, але Воцик я чекаю з великим нетерпінням, тому що в контексті інтонації він відіграє важливу роль. І останнє. От ви зараз говорили про Бетховена. Я вам хочу сказати, свій час я запрошував на гастролі Святослава Теофіловича Ріхтера, видатного піаніста. Він грав у Чернігові, приїздив з дружиною своєю до Орляк, і от він вів, от я з ним мав тоді бесіди стосовно, так би мовити, втілення сонат Бетховена. Він, до речі, давав обіцянку, що він буде приїздити в Чернігов. Він дуже любив наше місто, до речі. На жаль, цього не відбулося в повному об'ємі. Але щоб ви знали, Юрій Миколаївич Кот, професор тепер, завідувач кафедри фортепіаної, мій добрий друг, я його попросив, щоб він чернігівцям доніс оте, от ви восьму сонату розглядали, а ми поставили завдання от усвідомити його інтерпретацію інтонаційну,
32 сонат. Хоча він мені каже, але Павле, що відховано більше, ніж 32 сонати. Ну, я знаю, що Еміль Гіллес 32 сонати виконував, і вже якось на цьому ми зупиняємось. І от ми дійшли з ним в концертному виконанні до 15 сонати. І скажу вам, хочу поділитися своїм враженням. Дякую вам за таку деталізацію аналізу, яку ви робите в контексті інтерпретації, ну, буквально кожного звуку Бетховенської сонати. Це дуже цікаво. Продовжуйте ваші дослідження, але хочу, щоб ми усвідомлювали. Харків створив свою школу інтонації, Лев Миколаївич Булгаков, Павло Павлович Калашніков, Петро Іванович Андрусюк, мої видатні вчителі, Філонова, автор підручника. От подивіться, Філонова, наскільки вона така була цікава жінка 60-70-х років харківського етапу. Це я вам просто так відверто говорю. Одеса, тобто Україна, і ви в тому разі, я тепер буду знати, що Олена Миколаївна Якимчук одна із цікавих особистостей, яка привертає увагу до дуже тонкої і важливої теми музичного виховання. Щиро-щиро дякую. Вибачте, що так розлого, але тему, яку ви торкнулись, мене особисто дуже схвилювала. І на завершення. Павло Павлович Калашніков говорив нам, учням Харківської модистичної дистрічки, наступне. Не розлучайтесь ніколи з камертоном. Він у мене зараз тут. Я як біженець його все-таки взяв, а квартиру не закрив, бо евакуювали так швидко. А камертон схопив стола. Він сказав: з вами камертон, спочатку внутрішня уява звуку, потім його відтворення, так би мовити, втілення. Тобто основа музиканта – це формування внутрішнього слуху, яке далі уже має своє продовження. Пасибі вам велике. Тамара Володимирівна, якщо ви організатор, ставлю за старою системою п'ятірку вам. Пасибі, пасибі. Дякую, Олег Павлович. Ще, будь ласка, можливо, ще якісь відгуки. Тетяна Володимирівна, будь ласка, Тетяна Володимирівна. Я не можу не підтримати Олега Павловича у словах великої пошани і вдячності Олені Миколаївні. Бо ми всі розуміємо, і наші студенти, і ми викладачі, ми всі розуміємо, що неможливо відтворити художній образ, задум композитора, музичну форму без отакого ґрунтовного осмислення, передусім інтонаційного. Чесно кажучи, я для себе навіть занотувала декотрі думки Олени Миколаївни, тому що в її особі я відчула талановиту людину, яка пропускає через себе отой взаємозв'язок усієї системи засобів музичної виразності з точки зору, як вона сказала, психологічного інтонування, психологічної барви. Це дуже цінна позиція, тому що це і є та зона виконавської свободи. Зона, от в даному випадку, це була аналітика, але я розумію, що і Олена Миколаївна так буде інтонувати, коли буде виконувати цей твір. І щасливі ті учні, які працюють з таким педагогом, який може концептуалізувати оце своє відчуття музичної інтонації і її психологічної барви. Це дуже такий великий дар, і за це вам велике дякуємо, Олена Миколаївна. І я хочу сказати, що коли ми відчуваємо і дійсно отак от відчуваємо музику, ми кожний звук у тому тексті, що нам демонструвала Олена Миколаївна, він пережитий, він осмислений, він мотивований і він вкладений в ту цілісний у той задум, який відчуває цей виконавець і цей науковець. Тому я від усього серця дуже корисна інформація і у теоретичному, і у практичному відношенні. Дуже дякуємо вам за вашу працю і за вашу лекцію. Дякую. Дякую.
Я нагадую. Ще є бажаючі. Олена Петрівна, ось у мене просто запитання уточнення. Я, на жаль, трошки спізнилася на лекцію. І в мене запитання. Базова література, якою ви користувалися? Зараз цю літературу, на жаль, не можна озвучувати. В тому числі, це література Сергія Шипа від музики, може, Тетяна Володимирівна, ви підкажете, від музики, від звука. Від звука до форми, мабуть. Від звука до форми. В мене там на презентації є ця книжечка. Така. Тетяна Володимирівна, у вас мікрофон виключений. Уже вийшли і нові книжки Сергія Васильовича. Я вже, мені переслали посилання, я ще не узнаю. Дві монографії він нещодавно видав. Дві монографії. Дякуємо, дякуємо. Чи є, можливо, ще бажаючі? Можливо, студенти наші щось? Чи вони настільки ось очаровані виступом Олени Миколаївни, що вони ще переосмислюють? Так, дійсно, хочу підтримати колег, щиро-ще раз подякувати Олені Миколаївні, тому що дійсно лекція була дуже глибока, дуже змістовна, і поєднання ось такого музикознавчого, да, аналізу з практичним таким компонентом була досить цікава і для викладачів, ось, хоча ви орієнтувалися більше все ж таки на здобувачів, але і для нас, як для викладачів, ось такий глибокий аналіз, він також дуже корисний, і ми маємо приділяти увагу ось саме такому аналізу інтонації, як основні смислові і змістові одиниці музичного мистецтва. І ще раз щиро дякую, Олена Миколаївна. Бажаємо вам творчих, наукових успіхів, ось оскільки ви рухаєтесь вперед. Ви, я знаю, зараз працюєте над дисертаційним, докторським дослідженням і поєднуєте, да, і таку науку, і викладацьку діяльність. І ми раді, що ви знайшли можливість ось долучитися до нашого освітнього процесу. І бажаємо вас всіляких гараздів і успіхів. Дякую. Тамара Володимирівна, можна так? Я ще доповню? Вибачте, будь ласка, за мою таку нетерпимість. Олена Миколаївна, дорогенька, дуже просимо вас. Ви знаєте, ви оточнулись восьмої сонати, вона ваша розмова мене теж настільки дуже-дуже схвилювала, ваше таке глибоке проникнення і увага до кожного звуку великого композитора. До речі, і трактовка цих дрібних нот, на яку ви звертаєте увагу, це дійсно не шопеновські, так би мовити, дрібні ноти, це класика, тому дуже велика увага в цьому ваша велика. Продовжіть, будь ласка, що ви тільки розказали так званий форшпіль, прелюдію до восьмої сонати. Цікаво було б послухати ваші далі думки, де є головна тема, головна партія, потім іде побічна партія, і взагалі оце ви там згадували про діалектику розвитку. От зв'язок от інтонування і музична думка, яка присутня в тому чи іншому творі. Продовжіть, будь ласка, дуже просимо. Батько і мати просили, і ми вас просимо. Зачепили цікавою темою. Бачите, і науковців наших я дякую. Дякую всім, що ми, бачите, так продуктивно обговорюємо це. Ось дійсно це досить цікаво, і такі ось спільні наші заходи, вони ось на користь, я думаю, всім абсолютно, і здобувачам, і викладачам, і будемо продовжувати ось таке спілкування надалі. Дякуємо. Дуже тільки так, спасибі організаторам. Да, шановні студенти, включіться, будь ласка, всі. Ми хочемо зробити такий скрін присутніх. Включіть відео. Станіслав, я бачу, Богдан. Ось, дякуємо, дякуємо, так. Є.
чи є там хто залишився? Дякуємо. Спасибо. Дякуємо, колеги, дякуємо, шановні студенти. Яночко Володимирівна, ми вас всіх вітаємо. Всі ваші кафедри, велика дяка. Ось, і до наступних зустрічей. У нас ще ось планується зустріч гостьова, майстер-клас із університету Григорія Сковороди в Переяславі, так, здобувача вищої освіти, так? Так, Яна Володимирівна, вибачте, що я прорекламувала вже відразу ось. І ми ще плануємо також лекцію і запрошуємо Вінницький університет і університет Григорія Сковороди в Переяславі Юлію Грицун. Ось десь наступного чи через тиждень ми тоді зробимо оголошення, погодимо з Тетяною Володимирівною, з Оленою Миколаївною час зустрічі, щоб було всім комфортно. І будемо продовжувати ось такі спільні наші зустрічі. Щиро дякую. Дуже вам дякуємо. До побачення. До побачення. До побачення, колеги. До побачення. До побачення. До побачення.